штурмом та нахрапом взяв чолов'яга кордон з окупованим Росією Кримом. Під час перевірки транспорту і документів водій цього позашляховика вирішив раптово прорватися через контрольно-пропускний пункт Чунгар. Планував тікати у бік тимчасово окупованого Криму. Без вагомих на те причин відмовився проходити контроль і зачинився від прикордонників у своєму авто. Далі двічі намагався протаранити виїзний шлагбаум. Прикордонникам довелося силою дістати порушника із авто, хоча той неадекватно поводився і вже затриманим. Лаявся, пручався і погрожував. На чоловіка склали адмінпротоколи і передали правоохоронцям.